У Сумах розгорілася війна за пришкільну територію. Замість дитячого майданчика місцеві підприємці планують збудувати торговельний павільйон. Кажуть, у мерії на будівництво дали згоду. Проте батьки учнів проти такої забудови. Вони не розуміють, як влада погодилася відкрити магазин у школі. Чому територія навчального закладу опинилася в оренді і де тепер гратися дітям, з'ясовували наші журналісти. Колючі дріт, купа сміття та металеві замки. На території школи номер 12 у Сумах до 1 вересня має з'явитися триповерхова будівля. Торгівельний павільйон, у якому продаватимуть квіти, займе чималий шматок і без того невеличкого шкільного подвір'я. Во-первых, будет она висотная, будет загромождать школу, территорию, даже прохода здесь нет. Війна за територію почалася ще 10 років тому, коли на базі цієї школи зробили ще й гімназію. Їй і передали право розпоряджатися землею. Частину території керівництво закладу віддало в оренду підприємцям, а торік договір продовжили. Не питаючи нас, на одній із сесій землю перезакріпили за гімназію номер 1. І тому ви почули, що говорять підприємці, що ви тут ніхто, земля не ваша, ви не маєте право розпоряджатися нею, а гімназія номер 1 дала їм дозвіл на будівництво. Директорка гімназії каже про те, що на місці тимчасової споруди зводять триповерховий магазин, не знала. Зустрічатися з журналістами та показувати документи відмовилась. Я про це взагалі нічого не знала. І ніхто до мене не звертався. Тим часом підприємці вже почали розбирати старе приміщення і готувати територію до будівництва. У нас є всі розрішительні документи на будівництво. Тобто декларація, согласування з усіма службами. Мішає тут этот гнидник мені мішає. Я хочу, щоб тут була школьна земля. Це городська земля, яка не має ніякої. Кому ж належить земля біля школи, мають з'ясувати в міській раді. Поки що там кивають на попередників. Мовляв, ті віддали територію навчального закладу в оренду приватникам. Утім, дозвіл на будівництво не скасовують. Ми з'ясовуємо ситуацію і все-таки, які в них є погодження з тими ж самими керівниками освітянських закладів, тому зараз будемо розбиратися. А в школі тим часом ламають голову, як на залишках шкільного подвір'я розмістити 2000 дітей, які прийдуть на лінійку 1 вересня. Ольга Клюєва, новини телеканал Інтер.